Семьи политзаключенных в Крыму поддерживают активисты. Многие крымские татары помогают материально и морально семьям политзаключенных, обвиняемых по делу 26 февраля. Особой опекой пользуется многодетная семья Али Асанова, младший сын которого родился, когда он уже был под арестом. Члены Меджлиса крымско-татарского народа в очередной раз посетили семью Асанова, чтобы поддержать их после вчерашнего суда и сделать подарки детям. Али Асанов – один из фигурантов дела 26 февраля. Он находится в Симферопольском СИЗО с апреля этого года. Слова поддержки украинским политзаключенным. Накануне Нового года корреспонденты Крым-Реалии записали видео, в котором украинские звезды поздравляют фигурантов дела 26 февраля Ахтема Чийгоза и Али Асанова. Я хочу зробити своє звернення і новорічне привітання до вас, до Алія Асанова, звернутися до вас зі стели, з Майдану. Ми знаходимося саме в центрі стели, саме в центрі Майдану, звідки фактично і пішов справжній дух і сила всіх нас. І я так розумію, що вам мої слова сьогодні будуть у пригоді. Я знаю, що у вас є 4 діточок, і я знаю, що ви проявили неабияку мужність, і я знаю, що ви чекаєте зараз, можливо, слова підтримки та й просто елементарну людську солідарність. І ми, принаймні, хочемо саме ці слова сьогодні потрібні вам сказати. По-перше, з Новим роком привітати вас, побажати вам витримати і пройти все це, побажати вам достатньо сили, щоб не зламатися і щоб не дати нікому зламати себе, ні в якому разі не зневіритися. Я абсолютно впевнена, що ми з вами зустрінемося. Ми подаруємо вашим чудесним діточкам якісь солодощі. Вас з Новим роком, хай Бог оберігає вас, вашу родину. Ми знаємо, що все буде в кінцевому варіанті добре, тому що Бог завжди віддячує тим людям, які роблять добру справу. А ви робите добру справу. І ми вам за це безмежно вдячні. Ви були з нами, ми залишаємося з вами. Так ми будемо солідарні і будемо разом. Моє тепло, просте людське тепло, прямо звідси, з Майдану до вас. Хай вам щастить у всьому. І до зустрічі. Ваша Руслана. Ахтамбей, я хочу, чтобы в Новом году все было хорошо, чтобы в вашей жизни все восстановилось, чтобы вы были здоровым и терпением, очень много терпения. Я знаю, это очень сложно, но пусть Аллах ярдәмче olsun, и пусть действительно Бог помогает и вселяет надежду и веру.